Мешканці трьох селищ поблизу Маріуполя, які розташовані на лінії розмежування, отримали гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Волонтери доправили туди майже 1000 наборів виживання. Першими їх роздали мешканцям Талаківки, яка неодноразово потрапляла під рясні обстріли. Як виживають мирні мешканці, розповість Юлія Міншакірова. Тут вона, дочечка моя. Зять хороший був. Очень хорошая, хорошая. У них такая пара была. Похоронили их вместе. Віра вже багато місяців не тримала у руках цього фотоальбома. В ньому засвідчене минуле щасливе життя. Протягом кількох років тяжкі хвороби забрали її сина, дочку та зятя. Дочка моя заболела, коли родила дитиночка. Пішла патологія послеродова. Потім її спаралізувала. І так вона умерла. 3,5 роки була дитинку. Відтоді Віра Павлівна ставить на ноги двох онуків – 19-річного Олексія та 9-річного Ванечко. Як і іншим односельцям, Вірі доводиться ощадити на опалені будинку, аби грошей вистачало на їжу та ліки. Я стараюся так, щоб у дитинка було все. Але отопити 100 квадратних метрів, і у нас не вистачить. И все, обработать, там забор сделать или крышу починить, на это денег не хватит. Мне ребенку одеть, обуть надо. Житло Віри частково постраждало від вибухової хвилі. Від початку бойових дій у Талаківці, яка розташована поблизу лінії розмежування, снаряди пошкодили близько півсотні будинків. А жителі околиці взагалі позбулися даху над головою. Дошло до того, что они начинали обстреливать примерно так. Обстрелы начинались с 10 вечера и до 12 ночи. И примерно где-то с 4 утра до 7. То есть уже было как будильник. Храм Різдва Пресвятої Богородиці у центрі села місцеві мають за найбезпечніше місце. Люди вірять, що церква захищає. Ваня з бабусею приходять сюди щонеділі пом'янути рідних та помолитися про мир. Ванечки, так, знаєте, як проблиск, лучик світу, коли він виходить зі свічою, вот, всі просто умиляються. Ну, він самий у нас маленький панамарь, всі його люблять за його доброту, простоту. Останніми місяцями у селищі відносно спокійно. Житло здебільшого відновили. Однак проблем у місцевих забагато. Тарифи на все у нас піднялися, немногі можуть оформити субсидію. З-за цього как бы, тяжело людям зараз з отопленням, з усім цим комунальними услугами. Как бы, кожен другий нуждається в допомозі. Жителям Талаківки і двох найближчих селищ привезли допомогу Ріната Ахметова. Мобільні бригади волонтерів доправили майже 1000 продуктових наборів. Ці жінки приїхали по гуманітарну допомогу із сусіднього Гнутового. Там немає газу, вугілля на силу дістають, а придбати дрова пенсіонерам не по кишені. У нещасний дрова 600. Все дорого. Підемо один хліб, купимо і все. Набори виживання волонтери роздають представникам пільгових категорій. Уклон робимо на категорії підопічних, багатодітних, одиноких мам. Сьогодні дуже багато у нас. Продуктові набори отримала і Віра. Для неї та хлопців це велика підмога. Дякую Рінату Ахметову, що у нього добра душа, що він допомагає всім людям. Він допомагає, він підняв Донбас і Луганськ, він підняв, це я не знаю, яку можна, ну, просто не знаю, це благодарність йому огромніша. Цього тижня волонтери повезуть допомогу жителям сусідньої Сартани. Далі вирушать у Чармалик та Павлопіль. Юлія Міншакірова, Олександр Шмирьов, Сабиція, канал Україна.